Чекаємо. Територія на Золотої найбільше вже розроблені детальні плани, де їх можна вивчати. Тобто, яким чином це процедура? Євангелист Іван в 17 розділі він записав слова Ісуса Христа, який перед тим, як він пішов на хрест. І це була молитва Ісуса, і він молився і просив Отця, щоб учні його були в такому ж самому єдинстві один з одним, як він з Отцем. Ми маємо здатність бути єдиними, і ми можемо робити речі разом. Є в приказках, що кажуть, що справжні друзі вони пізнаються в біді. І друзями справжніми стають тільки тоді, коли проходиться якийсь певний етап в житті, коли ти дійсно маєш можливість побачити людину в різних ситуаціях, в різних обставинах. Спільна праця всіх євангельських церков Тернополя в проєкті допомоги біженцями з евакуацією, в інших різних потребах, які ми стикнулися під час війни. Єдність, яка є серед нас, виглядає ніби таким феноменом до певної міри. Але щоб зрозуміти цей феномен, треба повернутися 22 роки тому, коли ми розпочали наші пасторські зібрання. Раз в місяць ми терпеливо збиралися, притиралися, молилися, взнавали один одного. Ми всі разом зібралися в один день, в один момент, в одному місці. І ми знали, що ми будемо це робити разом. Ми мали вже закладений фундамент, якому вже було 22 роки, на якому було дуже легко будувати, один одного підтримувати, ділитися ресурсами, допомагати, молитися, плакати разом. І це спрацювало. Вже пройшло більше 2 місяців військових дій в Україні, але для мене є дуже свіжі спогади, яскраві відчуття першого дня, ранок, всі на місці. Я пам'ятаю цю молитву, я пам'ятаю цю єдність, яка відчувалася в приміщенні. І перше, що ми почали робити, це приймати переселенців. З першого ж дня війни. Спочатку ми приймали дзвінки від тих, кого ми знали, наші церковні лінії, наші конфесійні лінії. Ми зрозуміли, що ми як штаб вже не справляємося, ми почали шукати команду, запросили сестер, які мали досвід в готельному бізнесі, в інших справах, де іменно праця з потоками людей. І я дуже чітко пам'ятаю момент, коли я почав обдзвонювати пасторів, служителів з різних церков, різних деномінацій, конфесій євангельських і просити їх, щоб вони приймали людей на транзит, на ніч, переночувати, нагодувати, дати їм душ, тому що ми не могли таку кількість прийняти вже в основних церквах. Ми збільшували локації кожного дня, і я пам'ятаю відгуки пасторів, їхнє відкрите серце, їхнє бажання послужити. Хтось не мав досвіду, не знав як, вони запитували, як ми це можемо зробити, допоможіть нам, навчіть нас, ми будемо приймати. Я дуже чітко пам'ятаю, коли одна з великих церков, яка вже гарно включила з перших днів, завезла матраси, приїхала, навчила іншу церкву, іншої деномінації, маленьку церкву, як приймати людей. Я пам'ятаю, як церкви, які повільно включалися, але коли вони стикнулися з реальною бідою людей, переживаннями цих людей, вони приймали всіх. Це бажання співпрацювати, підстрахувати, бути разом і одним фронтом Євангельська церков приймати переселенців. Це те, що дало нам силу. Це єдність в праці, єдність в молитві, підтримка, порада, коли ми ділилися ресурсами. Це справді дало особливі відчуття і дало нам можливість зробити набагато більше. Для мене це як честь бути частиною спільноти євангельських церков в Тернополі. І дійсно такої дієвої спільноти. Сам я родом з Луганської області. Я тільки 7 років живу в Тернополі. І десь, мабуть, той досвід, який я і моя сім'я пережили в 2014 році, це і окупація нашого міста, це і допомога тоді ще в 2014 році в евакуації, допомога людям, які постраждали від війни в той час. Цей досвід пережити допоміг саме і в цей час. Тобто, коли ми збиралися з гуманітарним штабом, ми обговорювали, які наступні кроки, що ми можемо робити разом, як ми можемо допомагати людям. Ми вже десь очікували, що буде багато людей, як церквами готувати місце для тих людей, тому що не вистачило би наших там домівок, і ми в церквах збирали ці матраси, розміщали людей, годували їх.
це і психологічна така духовна допомога. У нас був вже цей фундамент спільності, і десь ми змогли об'єднатись для того, щоб допомогти нашому народу в цей час. Отже, єдність – це благословіння. Це за 2 дні до початку війни було побудження від Господа написати повідомлення, попросити в четвер зранку зустрітися всіх пасторів для того, щоб ми могли подумати, що будемо робити на випадок війни, якщо буде війна. І в четвер зранку ми зустрілися без приставки «якщо». Війна вже на той ранок почалася. Я пам'ятаю багатьох непевність, нерозуміння, що відбувалося. І в той самий момент ранку ми вирішили створити такий міжцерковний координаційний штаб, який, по суті, міг допомагати спільній єдності, баченню. І дякувати Богу, що спрацювали в єдності на відмінно. Багато потім ділилися, що вони не до кінця знали, що робити, як робити, але довіряли тим порадам, які давав штаб. І таким чином бачили, як Господь працював дивним чином, коли за декілька днів до якихось подій Він попереджував нас, Він вів нас і показував, як ми можемо працювати в єдності. Як це не звучить парадоксально, але навіть у війни є корисна сторона. Ми стали дружніші, віруючі люди між собою. Ми стали більше молитись до Господа, стали більше шукати Господа. Зробилася така переоцінка цінностей, відбулася між людьми. Ми стали більше розуміти, що є справжнім багатством і що дійсно потрібно цінувати на цій землі. Що Господь зараз веде в цей час війни, поклав нам на серце служити переселенцям. Тобто ми зараз працюємо в кількох таких напрямках, допомагаємо з Києва вивозити людей, туди веземо продукти. Також веземо людей до кордону, допомагаємо, щоб вони перейшли кордон нашим біженцям з Харкова, з Києва, Сум. Ну і також у нас в церкві ми зараз створили таку базу тимчасово, де люди можуть 1-2 дня побути. Ми їх безкоштовно годуємо, безкоштовно надаємо ліжко місце, де вони можуть відпочити, набрати сил, помитись і рухатись далі. Це помічають представники влади, те, що церкви зорганізувалися, підв'язалися на цю роботу. Звичайних громадян дивує, взагалі, що так церкви допомагають в розселенні, в допомозі біженцям. Слава Богові, що звичайні люди, вони чують про те, що церкви приходять на допомогу. Це страшно, тому що в моєму житті моя сім'я переживає це вдруге вже. Моя сім'я зі сходу України, і 7 років тому ми приїхали сюди, в Тернопіль, і тому перше враження – це страх. Складнощі дійсно є, але коли ти як на емоціях, коли ти хочеш допомогти людям, коли ти хочеш допомогти своїй країні, хочеш перемоги, то всі складнощі вони якось згладжуються, і ти на адреналіні йдеш до перемоги. І я знаю, що Бог дасть нам цю перемогу, і буде багато ще позитивних моментів і в цьому служінні, яке ми зараз несемо. Коли я почув про війну, мені важко було в це повірити однозначно. Я зрозумів, що нам прийдеться пройти дуже довгий марафон. І ми повинні все зробити для того церквою, щоб підтримати нашу країну і бути з нашою країною разом. Це все, що я зрозумів, і ми почали відразу діяти. По-перше, у нас не було досвіду такої кризи. Щоб я сказав, щоб якісь дуже великі складності були. Складності завжди є, але якось Бог нам допомагав їх вирішувати. Тобто ми навіть були готові до цього, тому що ми перед тим зібралися, були пасторами, і це була гарна спільнота. Розуміли, що нам треба робити. Ми створили зразу координаційний штаб, який очолив Іван Гонтар, брат. Тому якось всі питання ми обговорювали навіть наперед. Ми, як Церква Божа, ми завжди молилися про те, щоб Бог дав нам мудрість, мир і благословіння при любих розкладах нашого життя. І тому те, що сталося із воєнними діями, воно було
так якби неочікуване, і з другої сторони воно було прогнозоване, хоча не до кінця так, як ми собі могли думати. І тому з перших днів ми побачили рух, якого ми ніколи не бачили в своєму житті. Це рух людей, яких ми не знали. Це почали приїжджати люди, змушені залишити свої місця постійного проживання. І ми, як церква, ми включилися разом із церквами міста для того, щоб дати прихисток, дати гарячу їжу і тепло для тих людей, які приїжджають на нашу територію. Ми приймали людей, які змушені були покинути свої доми, приїжджали на захід України. Включилася церква. Перші дні вони були насичені, багато роботи. Потрібно було організувати наші класи, які були для недільної школи. Ми їх зробили під спальні кімнати для людей. Ми шукали матраси, шукали постілі. І було дуже приємно, коли ми писали церковний чат або чат міста, міжцерковні чати, що потрібні матраси, потрібні постіль. Люди дуже швидко реагували і буквально за день-два ми могли тут кожного дня приймати 140-150 людей. Відколи це все почалося і відколи ми мали можливість відкрити двері церкви для того, щоб приймати переселенців, роздавати гуманітарку і робити все, що необхідно. Одна думка, яка не залишає мене, і часто про неї говорю, часто про неї ділюся, це думка про те, що, на жаль, за таких обставин, але церква трансформується і стає тим, чим вона мала бути з самого початку. Тобто стираються межі, стираються якісь певні розуміння, обмеження і так далі. А церква стає організмом, який готовий відповідати на потреби, який готовий робити все необхідне для того, щоб допомогти тим людям, які цього так сильно потребують. Сьогодні в наш час дуже багато людей, переселенців, людей, які втратили свої домівки, які пережили біль, яку нам важко осягнути. Але ми можемо бути руками, ногами Ісуса Христа. Ми можемо бути Його вухом. Ми можемо бути Його язиком, Його словами. Словами підбадьорення для тих людей, в яких болить. І ми можемо прийняти і обігріти, і дати любов ту, яку дає Ісус. Ті славетні слова, які Ісус часто говорив в Євангеліях, Він говорив про те, що якщо ви зробили це найменшим, то ви це зробили мені. І це те, що ми бачимо. Це те, що зараз відбувається з церквами. І це приємно бачити, і це виклик залишатися такими, навіть коли війна закінчиться. Коли почали приїжджати люди, ми почали думати, як їм можна допомогти тут, в цих ситуаціях. Надія зберігається, люди продовжують вірити в щось краще, навіть з різних ситуацій приїжджають, але в них є надія. Ми намагаємося там їм підшуковувати житло чи якісь будинки недалеко від Тернополя. Але з цим більша проблема, чим просто надати людям, де декілька днів ночувати, нагодувати їх, це не є проблема. Це з перших днів ми почали приймати людей і в великій кількості, по 100 і по 140 людей було на початку, ми могли розмістити тут в нас в домі молитви. Важко було сприймати і слухати, що вчора ще в людей було все, а вже за хвилину часу люди лишилися без нічого. Хто з якоюсь валізою, хто ні з чим тікають. Було важко слухати ті історії і перекази тих людей, які в нас відпочивали і знаходяться зараз тут по сьогоднішній день. Вразило те, що Бог дійсно розбудив церкви, церкви зорганізувалися. Бог дав можливість таку дійсно посвятити себе і на те служіння людям буквально всіма речами і допомогою, яким тільки можна. Ще задовго до війни ми думали про те, як церква може служити людям.
Старалися це робити завжди для наших місцевих людей. Коли в Україні наступив час, коли почали говорити про можливий напад Росії, ті фарби військового стану почали згущуватися, почали війська бути багато біля кордонів, і ми почали в церкві думати, що якщо буде війна. І десь за 1,5 місяці ще до війни я написав таке маленьке повідомлення для церкви, що ми будемо робити як церква, якщо настане війна. І один із пунктів в цьому повідомленні, крім різних моментів, що стосуються наших родин, наших сімей, наших богослужінь, був пункт про те, що ми будемо робити, якщо буде війна і будуть біженці. Бо ми розуміли, що ми на заході України, і очевидно, що якщо війна буде, то вона почнеться на сході, на півночі, десь далі від нас. І так і сталося. Коли почалася війна, перший же день я нагадав нашим братам і сестрам, що, пам'ятаєте, ми говорили, що може таке бути, і час служити біженцям. І почали з першого дня приймати людей, які почали втікати від війни, які захотіли в нас зупинитися в церкві, переночувати. Ми сказали, що ми дамо для них поїсти. І так наші друзі, наші брати і сестри, вони служили цим. Спочатку ми приймали просто людей, які переїжджали для того, щоб тікати за кордон. Було біля 70-80 чоловік на день. Зараз ми приймаємо людей, які живуть тут, їдять. Зараз проходить навчання для тих людей, які втекли від війни, але увірували в Господа і готуються до хрещення. Дітки також, вони потребують чути Боже Слово і потребують бути зайнятими, тому Оленка Будковська організувала денний центр для дітей. Це також є дуже чудово, що ми можемо служити тим діткам. А на цій базі ми хочемо організувати роздачу продуктових наборів, і вже з п'ятниці ми хочемо адаптувати сім'ї, які будуть приходити для спілкування і отримувати продуктові набори. На другому-третьому тижні ми побачили проблему, що величезний є попит, люди не мають де жити просто. І люди сплять на підлогах, в церквах, в спортзалах і так далі. І ми сказали, що ми можемо створити умови, які ми можемо, і дати можливість людям зупинятися на ніч, на 2 ночі, особливо ті, які йдуть далі за кордон. Ось. І ми з нашої піцерії зробили хостел, так його і назвали «Піца-хостел». Ми побачили, що наше місто наповнене людьми з Східної, з Центральної України. Вони ходять вулицями, їх можна зустріти на ринках, в супермаркетах. І хтось прийняв на себе відповідальність забезпечувати їх продуктами, хтось прийняв відповідальність працювати з їхніми дітьми. І ми, як люди, які волонтеримо, знаєте, кожна віруюча людина – це волонтер, невиліковний волонтер. Ми з другого дня війни приймаємо людей, біженців, які тікають від війни в нас на базі. За цей період часу ми прийняли понад 1800 чоловік. У нас жив дитячий будинок, де було 42 дитини, 8 чоловік персоналу. Ми реально були шокованою звісткою про війну. В якісь моменти навіть розгублені. Але в один момент, десь на другий день війни, коли я вже завіз свою сім'ю в частний там будинок, я став, кажу, Боже, ось мої руки, ось мої ноги, що я можу робити? І настав такий момент, коли почали відкриватись двері. Ми робили дитячі табори на цій базі, і ми знали власника бази. І багато людей дзвонили до нього, щоб тут відкрились двері для біженців. Він не давав цього робити, але ми подзвонили, знайшли підхід, і з другого дня ми почали. Тут першу ніч тут було 37 людей, другу вже 46, і потім тут жило в одні моменти по 180 чоловік на добу. Тобто вони ночували, багато хто їхали на кордон. Із цих біженців ми зразу організували машини, які були готові допомагати, волонтерити. Вони везли сім'ї на кордон. Потім ми організували гуманітарну допомогу, яка почала йти з Голландії. І все, що коли для нас її стало достатньо, ми почали відправляти її на схід. Переважно це був Харків, Чернігів, Суми в той період часу. Працюємо тут з початку війни, з першого тижня, можна сказати. Четвер війна почалася, в понеділок ми вже приступили до роботи. Пекли спочатку кожен день булочки для воїнів, перебивали їх на схід. Потім
Зробили собі волонтерські дні, в які приходять люди і теж печемо на схід, передаємо. Тут переселенцям передавали булочки, також деколи печемо для воїнів, які зараз знаходяться на лікуванні в Тернополі. Сьогодні печемо булочки з яблуками і плануємо їх передати вечором машин, які будуть їхати хлопцям на передову. Ми спочатку писали, там в середньому могли ми пекти в день від 600 до 1100 булочок за день. Потім ми вже перестали це все записувати, просто печемо, скільки вистачає, скільки є сил. Приклад єднання тернопільської спільноти євангельської перед викликами війни показує, що тільки об'єднавши свої зусилля перед іменем Господа Ісуса Христа, ми зможемо допомагати нашим містам, нашим областям і нашій країні. Ми хочемо на нашому прикладі закликати сьогодні євангельську спільноту України і світу до об'єднання перед викликами, перед загрозами, перед війною, якою ми отримали на теренах нашої країни. Христос сказав, що коли ми будемо єдиними, тоді увірує світ. Ми бачимо це сьогодні, що коли Євангельська церква об'єдналася, сьогодні багато людей відгукнулися на заклик Ісуса Христа і примирилися з ним. Ми закликаємо сьогодні до єднання в любові Євангельської церкви.